Майже рік цей чотириповерховий будинок був кублом розпусти. Тут правоохоронці Вінниччини затримали злочинну групу, яка влаштовувала для іноземців сексуальні тури. Вигадав безпрограшний вид заробітку 45-річний громадянин Німеччини та його 28-річна українська дружина. Саме вона знаходила дівчат віком від 20 до 24 років та наймала їх на роботу. Сюда приїли німецькі гості, а вони займаються нацизмом. Я плачу за це ними. За те, що вони тут у вас живуть? Так, і що на кухні. Ну, там маленькі фото. Ви для них організовуєте тури в Україну? Так. Які ще услуги ви їм обіцяєте оказувати і оказуєте? Тут 30 дівчатки. Які дівчатки? Разные. Сколько стоит тур для иностранцев на территорию Украины? Ну, если приблизительно неделя, 700 евро приблизительно. 700? Приблизительно. Ну, не 70, а 700. Клієнтами німця були заможні чоловіки з Західної Європи. На одному з німецьких вебсайтів підозрюваний розмістив оголошення про веселі тури Україною і незабутній відпочинок. Пропонували проживання, екскурсії містом та сексуальні розваги з українськими дівчатами. 7 днів проживання в будинку з молодою дівчиною коштували 2 тисячі євро. Крім надання сексуальних послуг, дівчата супроводжували туристів містом та розважальними закладами. Скільки коштує година інтимних послуг? 400 гривень. Що спонукало тебе цим зайнятися? Щоб прокормити сина, маму і младшу сестричку. Ти десь працюєш? Як стало відомо, німець раніше був судимий за подібний злочин у себе на батьківщині і відбував покарання. У 2003 році він звільнився з тюрми і незабаром одружився на молодій вінничанці. Аби позбавитись контролю з боку німецької поліції і продовжити прибутковий бізнес, чоловік переїхав зі своєю дружиною на Вінниччину. Цього німця, була дружина. Вона раніше притягувалась за проституцією. Також в нього вже на даний час була кума, яка також проживала в місті Вінниці. Теж раніше займалася проституцією, перебувала на обліку. В разі його відсутності, ця забезпечувала діяльність, приймала закордонних клієнтів, забезпечувала діяльність повій. В його будинку, який він купив, мав 3 поверхи, на 2 з яких поверхах розміщувалися номери наподобі готельних номерів, і там вони, як по бажанню клієнта, розміщували їх там і туди їм викликали дівчат. Він вже був раніше судимий за такий самий, за аналогічний злочин, тільки лише в Німеччині, відбував реальну міру покарання. Тобто знаходився в місцях позбавлення волі. Він буде відповідати за статтею 303, це сутенерство, зараз з ознаками організованості. Також в ході слідства будуть вирішуватись питання про порушення кримінальної справи відносно нього за фактом торгівлі людьми, так як він реально людей відправляв за кордон, де вони також займалися проституцією. Зараз проти 4 осіб порушено кримінальну справу за статтями «Торгівля людьми або інша незаконна угода» та «Проституція або примушування до втягнення до занять проституцією». Зловмисники перебувають у слідчому ізоляторі. На них чекає позбавлення волі строком від 8 до 15 років.